Шановні колеги, мене звати Маркіян Мальський, я партнер адвокатського об'єднання «Арцингер», і сьогодні хочу проінформувати вас про те, що Асоціація правників України запустила надзвичайно важливу та інноваційну онлайн-платформу UBA Knowledge Hub. Інформацію ви можете знайти нижче. В рамках цієї платформи ми будемо спілкуватися про всі найбільш актуальні питання юридичного ринку, говоритимемо про досвід колег, про роботу з клієнтами, про маркетинг та просування бренду. Я ж хочу на нашій зустрічі сконцентруватися на питаннях технології продажів, на принципах та прийомах, і скажу, що запрошую власне учасників до якомога жвавішої дискусії, обговорення. Успіху можна досягнути в будь-якій сфері, і юридична практика не є цьому виключенням. Скажу, що ринок на сьогоднішній день є напрочуд складний. Разом з тим, в нас є дуже багато інструментів, які можна використовувати і які однозначно приведуть вас до успіху. Зареєструйтеся за лінком під цим відео, і вже ми незабаром з вами зустрінемось та поспілкуємося на ці всі теми.